Можайське шосе, Москва. Вечір 20 серпня. Посеред дороги вибухає автівка, у салоні якої була дочка головного ідеолога рашизму і пропагандистка Дар'я Дугіна. Транспорт загорівся. Зрив. А вже за кілька годин підгоратиме й у путінських пропагандистів. Ще до будь-яких висновків слідства вони безпідставно і традиційно заявили – це робота українських спецслужб, і закликали негайно атакувати Київ. Центри прийняття рішень. Центри прийняття рішень. В офісі президента такі закиди одразу відкинули. Підкреслюю, що Україна, безумовно, до цього не має відношення, тому що ми не кримінальна держава, якою є Російська Федерація, і тим більше не терористична держава. Істерика російських пропагандистів не припинялася. Згодом у мережі з'явився текст, нібито від імені самого Олександра Дугіна. Той теж приписав відповідальність за вбивство доньки Україні. Вороги Росії її підло тишком-нишком вбили, але нас, наш народ, не зламати навіть такими нестерпними ударами. Тим часом у мережі почала ширитися інформація, що відповідальність за вбивство бере на себе Російська Національна Республіканська Армія. Наша мета – зупинити знищення Росії та її сусідів. Ми оголошуємо чиновників уряду РФ і регіональних адміністрацій помічниками узурпаторів. Ті, хто не складуть свої повноваження, будуть нами знищуватись. Щоправда, російські спецслужби на це аж ніяк не реагували. Проігнорувавши зізнання, оголосили офіційну версію. За вбивством Дугіної стоїть полк Азов. Це нібито Наталя Вовк, яку ФСБ представило як українську терористку. За словами російських спецслужб, жінка разом зі своєю дочкою заклали вибуховий пристрій під автівку Дугіною і дистанційно його активували. Потім тікали з Росії до Естонії. І, звісно ж, Вовк у складі Азову. Російські журналісти одразу підхопили цю тему і почали робити те, що вміють найкраще – штампувати фейки. Наприклад, начебто знайшли в Маріуполі будинок, де жила Наталя Вовк. А ви Наталю Вовк знаєте? Ну я от знаю, я сестра двоюродна, що знаю, звісно, всі знають. А як вона, ну, була воєнослужаща? Телефон вашого сусіда є у вас? Вона була воєнослужаща Азова, правильно? Вона була в СУ, але вона в конторі, вона як по інвалідності устроїлась туди в контору. Головним доказом того, що Наталя Вовк – боєць полку Азов, була лише фотографія посвідчення. Самі азовці вже назвали його візитівкою Яроша. Наша форма одягу мультикам, і тому всі наші документи були з фотографією, на якій бійці були у формі мультикам. Ви можете зараз перевірити цю новину. Там ця жінка, вона у парадній формі Національної гвардії. Бійці Азову переконані, що псевдофактів причетності Наталі Вовк до їхнього полку може значно побільшати. Уявіть, що вони вже знають висновок, який вони хочуть написати, і будуть туди приплітати якісь дуже низькосортні факти. Наскільки легко підробити будь-яке посвідчення, продемонстрували у Нацгвардії України і опублікували фото російських пропагандисток в українській військовій формі. ФСБ оголосило, що справу розкрито лише за 2 дні. Тим часом користувачі соцмереж повірити не можуть, що це вбивство розслідували зі швидкістю світла. А от катів опозиційних журналістів та політиків, як от Борис Німцов чи Наталя Естремірова, розшукують роками. Євген Бригар, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.